Троє людей постраждали під час аварії, яка сталася сьогодні близько 13-ї години у Хмельницькому. Про це повідомили в патрульній поліції області. На вулиці Волочиській у мікрорайоні Гречани не розминулися автомобілі ВАЗ та ДЕУ. В результаті лобового зіткнення постраждав водій та двоє пасажирів ВАЗу. Каретою швидкої їх доправили до лікарні. Цього ж дня близько 7-ї ранку ДТП сталося на Старокостянтинівському шосе. У рейсового автобуса відлетіло колесо і травмувало дівчину, що стояла на зупинці. У неї констатували численні забої м'яких тканин. Наразі справою займається слідчо-оперативна група. Пам'ять Тараса Шевченка вшанували сьогодні у Хмельницькому. Вранці жителі міста з квітами та прапорами прийшли до скверу, який названий на честь Кобзаря. Сьогодні 204 роки з дня його народження. Житель обласного центру Борис щороку 9 березня кладе гвоздики до пам'ятника Шевченку і каже, що вважає поета героєм. Кохайтеся чорнобриві та не з москалями. Ці його слова саме зараз вони є актуальні на даний момент, на даній ситуації. Шевченко – наш герой, герой України, який ми об'язані віддавати почесть і пам'ятати про таку велику людину. Кожного 9 березня до пам'ятника Тарасу Шевченку приходить і волонтер Ірина Ковалевська. Жінка – учасниця Революції Гідності. Каже, що і під час Майдану, і сьогодні, в період війни на Сході, творчість Шевченка особливо актуальна. І в важкі часи, і в часи радості, часи незалежності. А це наш якби вічна людина, яка нас спонукає боротися з ворогом, як Тарас говорив. Борітеся, поборете. Урочистості біля пам'ятника Шевченку розпочинаються з гімну України. Квіти до постаменту кладуть представники влади, творча інтелігенція та громадськість. Серед них хмельничанин Микола Гула. Він вважає Кобзаря пророком і гордістю нації. Для мене Шевченко – це є честь і гордість нації. Він як пророк напередбачив і практично спрогнозував ту ситуацію, яка і зараз в країні, і те, що не доробляється. Як я ж кажу, якби жили по його заповітах, життя було б краще. Хмельницький поет Володимир Олійник запевняє, що творчість Шевченка надихнула і його писати вірші. У своїх творах він часто звертався до образу Тараса. У результаті світ побачила збірка «Під Кобзаревою зорею». Я вшановую ще з юності, бо витоки моєї творчості великою мірою почались після прочитання «Кобзаря». Я пройнявся таким глибинним національним духом. Потім ще з юності я почав звертатися до образу Шевченка. У цьому році вперше у сквері імені Шевченка встановили екран, де впродовж 3 годин з 10 до 13 демонстрували документальні та художні фільми про Кобзаря, розповідає головний режисер Хмельницького міського будинку культури Марина Семенюк. Не робити такі традиційні покладання, де читаємо його поезію. Ми хочемо, щоб люди самі, прогулюючись містом, пам'ятаючи про те, що сьогодні справжній великий день, день народження Шевченка, і сьогодні його 204-та річниця, щоб кожен хмельничанин забажав. Підійшов, поклав квіти, поклонився, постояв, подивився, послухав, згадав цього прекрасного генія. Заходи із вшанування пам'яті Тараса Шевченка триватимуть в області впродовж вихідних. Вікторія Паламар, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр. Нині на Хмельниччині налічують 44 пам'ятники Тарасові Шевченку. Як розповідає краєзнавець Сергій Єсюнін, перший пам'ятник в обласному центрі з'явився на бульварі Шевченка. Його створили на львівській скульптурній фабриці і мистецької цінності він не являє. Та хмельницький Шевченко не був першим в області. Тут першість утримує пам'ятник, відкритий 1954 року у селі Вишнопіль Старокостянтинівського району. Місцевий колгосп носив ім'я Тараса Шевченка, і в 1954 році, коли дуже грандіозно святкувалося 300-річчя воз'єднання, як тоді казали, Росії з Україною, то значить, рішенням правління цього колгоспу було відкрито пам'ятник. Він теж був замовлений, до речі, на львівській скульптурній фабриці, тому він навіть дещо, якщо от зараз порівняти, схожий з тим першим пам'ятником нашим хмельницьким. Ну, є там трошки різниця. З 1981 року наше місто залишалося без пам'ятника Шевченкові. І лише
коли Україна стала незалежною, цей пам'ятник було встановлено. Це вже дійсно витвір мистецтва, авторська робота, відомий скульптор Валентин Зноба. На початок 2017 року у всьому світі було приблизно 1300 пам'ятників. Вірніше, 1400 пам'ятників. 1300 з них в Україні. В нашій Хмельницькій області 44 пам'ятника Тарасові Шевченка. Ну, це разом з меморіальними дошками і меморіальними знаками. Вулиця Шевченка у Хмельницькому не стане бульваром. Відповідна петиція про перейменування не набрала достатньої кількості голосів. Електронне звернення до міської влади торік у вересні зареєстрував колишній хмельничанин, а нині житель української столиці Роман Федік. Телефоном чоловік розповідає, до такого кроку його підштовхнула побачена ним світлина. Почнемо з того, що люди, які приїжджають в місто Хмельницький, вони рухаються центральною частиною міста, куди зазвичай по вулиці або Проскурівська, або Шевченка. Тобто те, що вони після вагона бачать, ці перші хвилини побаченого, пам'ять закарбовується, відповідно, у людей враження про місто. Тому я вважаю, це дуже важливий шматок міста. Краєзнавець Сергій Ясюнін розповідає, вулиця Шевченка в обласному центрі з'явилася 1888 року. Вона сполучала центри міста з відкритим тоді залізничним вокзалом, тож і отримала назву Великої вокзальної. В 1919 році Велику вокзальну перейменували на вулицю Тараса Шевченка. Вже у повоєнні роки, після Другої світової війни, був благоустрій цієї вулиці. І в 1959 році на вулиці Шевченка відкрили пам'ятник Тарасові Шевченкові. У такому вигляді вулиця проіснувала до 80-х років минулого століття, коли прийняли рішення прибрати бульвар у зв'язку з прокладанням тролейбусної лінії. Нове місце прописки отримав і пам'ятник Шевченкові, говорить Сергій Ясюнін. Цей пам'ятник не мав такої мистецької цінності. Він був зроблений на львівській скульптурній фабриці. Тобто це не авторська робота на той час була, а звичайний типовий пам'ятник. Таких пам'ятників по всій Україні було встановлено дуже багато. Демонтували бульвар і разом з пам'ятником в 1981 році. Передали в Дунаєвецький район, в село Рахнівка, і там встановили. Науковець переконаний, відновити бульвар Шевченка нині навряд чи вдасться. Мені би дійсно було приємно, якби його відновили, тому що бульвари, вони додають місту таку комфортність. Якщо підрахують техніки там або інші фахівці, що можна пропустити такий потік тролейбусів, автобусів і автомобілів з бульваром, то я тільки за. Я би хотів, щоб все старе місто відновили. Хотілося б, щоб і хмельничани самі були більш активні в цьому плані. До слова, торік активіст Станіслав Свідлов створив мапу топонімів, що пов'язані з іменем Тараса Шевченка. За основу брав дані реєстру адміністративно-територіального устрою Мін'юсту. За підрахунками, в Україні зафіксовано майже 9,5 тисяч вулиць Тараса Шевченка. І одна з них у Хмельницькому. Ольга Нісмянов, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Володимирська, 78, у Хмельницькому. Пенсіонерка Людмила Тимофіївна живе у цій чотириповерхівці більше півстоліття. Колись, згадує, у дворі був і дитячий, і баскетбольний майданчик. Тепер на тому місці котельня. Тут раніше було все, але потім його все куди-то унічтожили. В тому домі є діти, і в цьому домі є діти. Ну тут достатньо місця дітям грати. У дворі на Кам'янецькій, 38, дитячий майданчик є. Збудувала його 35 років тому. Людмила з дворічною донькою такі ігрові зони оминає. Мають бути нові, поновлені дитячі майданчики. Безпечні, має бути встелено покриття, ну, якби, яке має бути відповідати, щоб дитина не вдарилася. І на Володимирській, і на Кам'янецькій до кінця 2018 року будуть нові дитячі майданчики, стверджує начальник міського управління ЖКГ Василь Новачок. Загалом 49 дворів у Хмельницькому отримують ігрові чи спортивні зони. З адресами визначилися, з коштами теж. Найдешевший майданчик обійдеться в 50, найдорожчий – у 150 тисяч гривень. В залежності від того, скільки є місця, ми будемо розраховувати і кількість снарядів. Самі снаряди і атракціони ми будемо узгоджувати як з управляючими компаніями, так і з мешканцями. У цьому році на будівництво спортивних та дитячих майданчиків бюджет Хмельницького дає 4 мільйони гривень. У цій сумі ні копійки не знайшлося на оновлення дитячої зони у дворі, що на Кам'янецькій, 67. Торік тут підфарбували гойдалки, встановили нові лавки, але гратися малечі тут небезпечно, вважає батько двох дітей Іван, який мешкає у будинку. Ці гойдалки мені взагалі страшно на них дивитися. Я вже давно казав, що їх треба позрізати, щоб ніхто їх навіть не бачив. Ми ходимо там, де оновлені, де більш нові майданчики. А тут мені страшно. Так може собі побігати, погратися,
На качелі ми не пускаємо. Навесні цей та інші майданчики, які не планують оновлювати, комунальники обстежать і за потреби відремонтують, каже Василь Новачок. Якщо ж атракціони визнають небезпечними, вони підлягають демонтажу. Вікторія Паламар, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Два основних фактора виокремили експерти державного підприємства «Подільський експертно-технічний центр» при аналізі руйнування муру північного бастіону старої фортеці у Кам'янці-Подільському. По-перше, вплив природних факторів – це оця вологість, затікання, непрофесійні ремонтно-реставраційні роботи, які відбувалися там в період, не саме на минулий рік, там і позаминулий, а ще до цього. Частковий обвал муру північного бастіону старої фортеці стався 14 лютого. Реставрація стіни триватиме декілька місяців, каже директор історичного музею Олександр Заремба. Екстрені протиаварійні роботи на ділянці вже завершені. На них витратили 143 тисячі гривень. Вартість подальших робіт досі невідома, як і ті, хто буде її виконувати. Зараз музей вже оплатив всі роботи по демонтажу. І коли ми визначимось тим, хто буде робити проєктно-кошторисну документацію з сумою, абсолютно не відкидаю. Музей є певні свої фінансові можливості. Якщо це буде виходити за межі музейних фінансових можливостей, ми будемо звертатися до міської ради, можливо, і ще десь далі. Зараз ми ще тільки визначаємо, хто буде робити проєктно-кошторисну документацію. Потім згідно неї будемо шукати по підрядників, які будуть по цій документації відновлювати. Водночас громадські активісти повідомляють, що однією з причин руйнування є проїзд транспорту через територію історичного музею. І вже протягом декількох років пропонують розробити концепцію пішої ходи на території пам'яток. Ми маємо заборонити проїзд через пам'ятки архітектури, через державний музей-заповідник, що наразі в нас є, не брати кошти. Має бути розроблена концепція саме пішої ходи і огляд, зоровий огляд всіх пам'яток. Це працює весь світ. Таким чином, а ми наразі експлуатуємо до неможливості, доки не втратимо. Міській раді з активістами не погоджуються, аргументуючи це висновками експертів. Дослідники, експерти абсолютно не бачать в цьому причину, в тому, що легковий транспорт проїжджає через територію музею. Абсолютно це не є причиною пошкодження пам'ятки архітектури. Директор історичного музею також повідомляє, що є й інші аварійні ділянки фортеці, які потребують негайного втручання реставраторів. В різних ступенях незадовільного стану ще є ділянки. Ми зараз провели їх облік і зараз вже на замовленні оцінки експертів по стану тої чи іншої дільниці фортеці. Тому сказали, що ми тут маємо робити найближчим часом. Так само з цією стіною, ще до її обвалу, у нас вже була замовлена експертиза, бо ми бачили, що це проблемна дільниця і що з нею треба щось робити. У Кам'янець-Подільській міській раді про це знають і додають, що відновлювальних робіт потребує більша частина усього історично-архітектурного фонду міста. Та через брак державного фінансування це неможливо зараз зробити у повному обсязі. Сьогодні Кам'янець-Подільський має величезну кількість пам'яток архітектури і вони, на жаль, в занепаді в зв'язку з тим, що обмежене фінансування на їх утримання. Взагалі немає фінансування, ми змушені міським бюджетом дотувати ті речі, які не дотує на сьогоднішній день держава, на жаль. Подальші роботи з реконструкції муру старої фортеці міська рада вирішила проводити у співфінансуванні з музеєм. На засіданні сесії 6 березня на це передбачили 700 тисяч гривень з бюджету Кам'янця-Подільського. Юна Мітрашко, Володимир Саприкін, новини Поділля Центр. До і після та про скурів у кишені – так називаються нові книги хмельницького поета і краєзнавця Ігоря Байдака. Їх він презентує містянам 15 березня у Будинку культури. Автор зізнається, римовані рядки склалися впродовж кількох тижнів, а також відзначає іронічно та у віршах мандрівку хмельницьким ще ніхто не проводив. А саме таким путівником і є нові видання. Головним проєктом була книжка «До і після». Я описав все наше місто, майже всі пам'ятники, вулиці. В такій гумористично-віршованій формі і вийшла, це можна сказати, там якби синочок тієї книжки про скурів у кишені, тому що в неї формат кишеньковий, але я придумав там дуже цікавий сюжет, а наша художниця Олена Янчук втіла його, їде на Харлеї Богдан Хмельницький на перехресті. І стоїть вказівник про скурів, а він везе табличку Хмельницький, їде перейменовувати наше місто. Фактично це вперше віршована екскурсія про Хмельницький, про всі цікаві куточки, пам'ятники, вулиці. Презентація відбудеться 15 березня в міському будинку культури о 19 годині. Я всіх дуже запрошую,
Але запрошую і прошу не запізнюватись. Ви знаєте, в мене є добра традиція розпочинати раз о 19, значить 19.00 ми розпочнемо. От, буде там цікавинки, всякі сюрпризи, не хочу все розповідати. Звичайно, мені допоможуть мої друзі-артисти, тобто буде і мистецька частина. Але фактично, вже так відкрию маленький секрет, буде побудований цей вечір у вигляді поетичної екскурсії. І вже нині письменник працює над наступними книжками – трилогією «Про океан, акул і волейбол», «Коли ми були операми» та «Туризм в мені і я в туризмі». Це будуть гумористичні морські, кримінальні та туристичні пригоди із життя самого автора. Ольга Нісмянова, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. У неділю завершується 9-й Хмельницький міжнародний фестиваль «Камерфест». За день до закриття, 10 березня, на сцені обласної філармонії виступатимуть музиканти зі Швейцарії. Концерт обіцяє бути цікавим, переконують організатори фестивалю. 10 числа з нашим камерним оркестром буде диригувати професор Бернської консерваторії зі Швейцарії Домінік Роген. Це дуже відомий в Швейцарії музикант. І цей концерт буде ще цікавий тим, родзинкою цього концерту буде те, що вперше в Хмельницькому, вперше в за останні 9 років солюючим інструментом буде контрабас. У програмі Бах, Моцарт, Спергер. За словами Домініка Рогена, твори саме цих композиторів внесуть у музичну палітру фестивалю свою особливу барву. Мені хотілося з вашим оркестром, який звик більше грати романтичну музику, спробувати відійти від романтичного стилю. Думаю, це буде цікаво для всіх. Поєднанням європейських традицій із сучасною музикою завершиться 10 березня Хмельницький міжнародний фестиваль «Камерфест». У першому відділенні концерту разом із симфонічним оркестром обласної філармонії виступатимуть Катажина та Кшиштоф Полоники – солісти Берлінської філармонії. І другою частиною закриття буде музика нашої класика сучасного, нашої відомої композиторки, нашої героя України Лесі Дичко. Пані Леся буде присутня на цьому вечорі, вона приїде до нас на фестиваль вже не вперше, вона проведе зустріч з студентами-музикантами міста Хмельницького і буде на репетиціях присутня своїх творів, бо частина з тих творів будуть виконуватися вперше, зокрема і твір, присвячений подіям на Майдані. 11-класник Денис Баблюк заряджає гвинтівку і цілить рухому мішень. Кульовою стрільбою він займається 4 роки, у тирі тренується 20 годин на тиждень. У цьому році спортсмен дебютував на чемпіонаті Європи і став першим в особистому заліку у вправі ГП-12, де найкраще відстріляв 30 пострілів швидкого і стільки ж повільного бігу. Коли я попав в фінал на ГП-12, то перед фіналом я ні з ким не розмовляв. Ну і так і налаштувався. Спочатку я виграв, був в армянина 6-0, а потім стріляв за золото і програвав Норвегу, програвав 2-0, але потім зібрався і виграв його 6-2. Першим на чемпіонаті Європи Денис Баблюк став і в командному заліку у вправах ГП-12 і ГП-11А, де спортсмени робили 20 пострілів змінного бігу. Найкращим результатом хмельничанки Христини Гілевич в особистому заліку на континентальній першості стало третє місце в праві ГП-11А. У командному заліку вона стала там другою, як і в праві ГП-12. Як і Денис Баблюк, Христина Гілевич на чемпіонаті Європи виступала вперше, каже, проаналізувала помилки і вже працює над їх виправленням. Потрібно буде частіше тренуватися, виправити свої помилки. Потрібно навчитися фіксувати приклад. Попрацювати над психологічною підготовкою Христини Гілевич перед чемпіонатом світу планує її тренер Петро Бардецький. Каже, хвилювання заважають спортсменці показати все, на що здатна. У стрілецьких здібностях Христини і Дениса, запевнив тренер, не сумнівається. Це було, в принципі, видно зразу, коли вони тільки до мене прийшли займатися, тому що Христина дуже їй подобалось тренуватись, змагатись, вигравати. Також і Денису. І Денис мене ще вразив і тим, що він дуже зосереджений був завжди, зібраний. Коли тренер щось пояснює, завжди уважно слухав, ніколи не відволікався. Це в стрільбі має дуже величезне значення. Чемпіонат світу з кульової стрільби запланований на вересень. За словами Петра Бардецького, туди хмельничани поїдуть, якщо на це виділять кошти. Чи поїдуть чи ні, то вже залежить від того, чи будуть винайдені кошти. Тому що змагання буде проводитися в Кореї, витрати там будуть чималі. На кожного спортсмена потрібно буде десь біля 2500 доларів. Частково обіцяю профінансувати міністерство. Частина прийдеться, так би мовити, домовлятися з місцевою міською владою, з обласною владою. Якщо кошти будуть віднайдені, звичайно, вони поїдуть.
Найближчі ж змагання для Дениса Баблюка і Христини Гілевич – чемпіонат України, запланований на квітень у Львові. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.